ситуація на Донбасі без змін. Щоправда, бойовики дещо зменшили інтенсивність обстрілів, повідомляють у штабі АТО. Однак поновили атаки на усіх напрямках. На Донецьку мугатили зі 120-міліметрових мінометів, по Опитному, Водяному та Пісках. По шахті Бутовка били із зенітки і танка, стріляли по Авдіївці та Мар'їнці. На Маріупольському напрямку бойовики використали мало не весь свій арсенал, поливали із самохідних артилерійських установок, мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині теж буремно, із великокаліберних кулеметів обстрілювали Станицю Луганську, Щастя, Ленінське та Лозове. Штаб АТО повідомляє, у Торез днями прибув ешелон із військовою технікою та боєприпасами. Серед іншого вантажу і бюлетені майбутнього референдуму, де вже проставлені відмітки за приєднання до Росії. У Донецьк сьогодні прибуває група із 10 професійних снайперів з Росії. На Донецькому напрямку загарбники гатили 120-міліметрових мінометів по Опитному, Водяному, Піскам. По шахті Дутовка били зенітна установка та танк. Снаряди від танків та 152-міліметрових гармат і міни, випущені бандитами, падали на цьому пункті Авдіївка. По Мар'їнці стріляв снайпер.